Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «ЮА Донбас». В студії Карина Луніна. Лисичанський водоканал заборгував не лише енергетичним компаніям 167 мільйонів гривень за спожиту енергію, а й винен своїм працівникам. Люди не отримують заробітну плату понад 3 місяці. Сьогодні вони влаштували страйк під стінами Лисичанського водоканалу. Туди запросили міського голову, керівництво комунального підприємства, представників профспілок. Що їм відповіли на вимогу виплатити заробітну плату – дивіться в сюжеті. Працівники Лисичанського водоканалу зібралися поблизу роботи о 7:30 ранку. Не працювати, а вимагати зароблені ними гроші. На підприємстві зараз працює 410 комунальників. Їм винні зарплату за 3 місяці. Загальна сума – 7 мільйонів 400 тисяч гривень. Так, ми підприємство називається комунальне підприємство Лисичанського міськради. Ми не частне підприємство. Навіть якщо ми зараз всі гроші будемо платити на електроенергію, без них нам будуть піднімати воду. У нас вже маніченісти розраховуються, а люди хочуть 3 місяці за дорогу позирати, хочуть заробітну плату за свій труд отримати. У нас це з апреля місяця по сьогоднішній день заплачено 18,6 мільйонів по електроенергії, за енергію скидати. Ці гроші вимагаються оплати за електроенергію. Із них, так, 4,9 мільйонів було виділено сіст. Наших собственних день 13,6 мільйонів. Це от почти п'ятимісячний фонд оплати. Якщо б дебіли, давайте, якщо б вирішили щось зібратися, щось вирішити вопрос, дійсно, по-діловому, давайте зберіться десь в кабінеті директора і вийдіть, скажіть людям, що сволочі, розходіть. Ситуация, в которой есть задолженность по заработной плате на предприятиях коммунальной и частной собственности, в Украине практически одинакова, с арестами счетов и так далее. Но предприятия решают эти вопросы обходными путями. Они дают договора поручительства на выполнение финансовой деятельности, допустим, по выплате заработной платы какой-то организации или какой-то другому юридическому лицу. Второе, необходимо рассмотреть, есть ли механизм сбора денег, коммунальных платежей за воду, также по договору поручительства через другое юридическое лицо. Зачем? Судебный спор и аресты счетов по электроэнергии идут на предприятие конкретно ваше КП. Если идет сбор коммунальных средств, уплаты за вашу воду на какое-то другое юридическое лицо, которому вы доверите по договору поручительства, они этими деньгами будут расплачиваться с вами заработной платой, электроэнергия, приобретение материалов. Это уже заниматься должен руководство, город, юридическая служба. Окрім працівників Лисичанськводоканалу, підприємство заборгувало і 167 мільйонів гривень енергетикам. Сьогодні директор ЛЕО приїхав до Лисичанської міськради з попередженням. Предупреждение было выдано еще в конце прошлого месяца об отключении 6 числа. Сегодня ориентировочно около 11 часов в виде напоминания было заведено официальное письмо в Лисичанский горсовет, что завтра будет отключение. Также предупреждены все силовые структуры. Нагадаємо, енергетики востаннє знеструмлювали водоканал 19 серпня. Тоді понад 3 доби без води залишались понад 80 тисяч абонентів Лисичанська, Новодружицька та Привілля. Сергій Окішев, новини на Суспільному. Працівники Слов'янського регіонального виробничого управління компанії «Вода Донбасу» усувають пориво на магістральному водопроводі 2-го Донецького водопроводу, який стався сьогодні близько 11-ї в районі селища Черевківка. На час ремонтних робіт можуть обмежити водопостачання 12 населеним пунктам Донеччини, серед яких Костянтинівка, Клебанбик, Яблунівка тощо. Йдеться в повідомленні прес-служби «Води Донбасу». Зайцівська військово-цивільна адміністрація шукає приватного перевізника для 4 школярів прифронтової Жованки, аби возити дітей на навчання до Опитницької школи, що в 20 кілометрах від селища. Шкільний автобус не може проїхати сюди через зруйновану дорогу та з міркувань безпеки. Шлях проглядається з позицій бойовиків. Поки шкільний автобус підбирає дітей на зупинці в Майорському, туди ж учнів на службовій автівці щодня підвозить керівник ВЦА Володимир Вісьолкін. Подробиці розповість Вікторія Левчук. Цією дорогою керівник військово-цивільної адміністрації Зайцев Володимир Вісьолкін щоранку їздить 2,5 кілометри до району Жованка, аби забрати 4 школяриків та підвести їх до зупинки шкільного автобуса. Їде польовим шляхом, каже, так безпечніше. Зараз передвигаємося грунтовою дорогою, так як вона закрита лісопосадкою з сторони окупованої Горловки. Містами асфальтована дорога просматрюється з позиції з окопів бойовиків. За
словами Весьолкіна, школярів у Жованці не було від початку бойових дій із 2014 року. Цьогоріч є троє першокласників та п'ятикласник. Родина хлопця сюди переїхала нещодавно із окупованої Горлівки. Запретили к нам это как спускать сюда автобус. Во-первых, с одной стороны, там мамочки были против, что дети их не будут в Жованку заезжать, а с другой стороны, потому что у нас разбитые дороги. Вот так вот, вот таким способом мы добираемся. Владимир Юрьевич их довозит до Майорска, а с Майорска их уже забирает школьник. Ось цим шкільним автобусом щодня 29 школярів із прифронтового Зайцева добираються на навчання до Опитненської загальноосвітньої школи. У нас ці дітки почали поступово навчатися з 16-го року, з 1 вересня 16-го року. До цього вони підвозились в школи Микитівки, або зовсім не вчились, або в Зайцево, там школа була селища Зайцево, яке входило в Горлівку. І там була школа, але під час цих бойових дій школа розбита, школа зараз знаходиться, ця Зайцівська школа, на території так званої ДНР. Через те, що частина Зайцева контролюється бойовиками, щодня водій шкільного автобуса, аби підвести школярів із усіх районів селища, робить гаку 40 кілометрів. І ми вирішили поки що возити легковою автівкою, нашою Нивою, яку ми можемо навіть об'їжджати опасні такі участки дороги. А в подальшому ми заключимо, напевно, заключимо договор з приватним дрібним перевізником, який ліцензійний буде з кріслами дитячими, який буде здійснювати цей рейс два рази в день. Керівник військово-цивільної адміністрації Зайцева Володимир Весьолкін каже, щоб відремонтувати дорогу до Жованки, необхідний режим тиші. Однак таких гарантій, за його словами, окупаційна влада Горлівки не дає. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Для учнів 100 шкіл Донеччини рятувальники цьогоріч проведуть уроки змінної безпеки. Почали з прифронтових сіл у Чермалику та Гранітному, що знаходяться в кількох кілометрах від бойових дій. Подробиці в сюжеті. З листівками, повною сумкою макетів вибухонебезпечних предметів та протитанковою міною у руці троє рятувальників заходять до Чермалицької загальноосвітньої школи. Цей заклад розташований у кілометрі від позицій бойовиків. Тут навчається близько 100 школярів. І для кожної дитини важливо не тільки розуміти, але й запам'ятати свої дії для того, щоб потім виконувати. Ви ж знаєте, як буває, ми знаємо теорію гарно, а на практиці все це забуваємо. Але такі зустрічі допомагають нам запам'ятати, зробити алгоритм дії і виконувати його. Чим небезпечний той чи інший предмет, рятувальники пояснюють на макетах та через відеоролики. Усім присутнім роздають інформаційні листівки. Сьогодні нам розповіли лекцію, де роз'ясняли, як вести себе в надзвичайних ситуаціях по мінній безпеці. Нам розповіли, як себе треба вести, зупинитися, помітити місце, позвонити в 101. Ми прослухали лекцію, нам було дуже цікаво. Многое мы уже знали, но все-таки это такая информация, которая нужна постоянно. Ее нельзя забывать, ей нужно пользоваться. Лекції зміни безпеки так само провели для учнів іншої прифронтової школи в Гранітному. Ви вдвоєм прогулюєтесь з товаришем по лісу. Натикаєтесь на ці непонятні для вас речі. Що будете робити? Це опасно для життя, це не шутка. Мы живем в такой зоне, на первой линии ограничения, и для нас эта информация для детей очень полезна, потому что мы ежедневно можем сталкиваться с минами, с гранатами, со снарядами. З уроками мінної безпеки цьогоріч рятувальники обійдуть близько 100 шкіл Донеччини, розповіла телефоном речниця ДСНС Вероніка Бахал. Наша область є дуже забрудненою вибухонебезпечними предметами. Небезпеку встановлюють як сучасні боєприпаси, так і залишки минулих війн.
За час, поки буде очищуватися ця територія, від небережного поводження з вибухонебезпечними предметами можуть травмуватися або загинути десятки людей. З початку цього року у нас вже загинуло троє людей і понад 10 осіб постраждало. Дітей серед них не було. Карина Луніна, новини на Суспільному. Сьогодні в Донецькому академічному обласному драматичному театрі, що в Маріуполі, свої вистави покажуть два театральні колективи. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка з Івано-Франківська називається спектакль «Нація». Та обласний Донецький академтеатр зіграє «Сочийне крило». Обидва колективи – учасники обласного фестивалю «Театральна брама». Загалом учасників семеро. Це театральні трупи з Києва, Запоріжжя, Миколаєва, Ніжина, Другобича, Сєвєродонецька та Івано-Франківська. Нагадаю, впродовж фестивалю покажуть 9 вистав. Триватиме він до 10 вересня. Розпочався вчора надвечір. На відкритті побувала Інна Ливанська. Театральний фестиваль розпочали церемонію на Маріупольській театральній площі. По тому актори Донецького обласного драмтеатру в театралізованих костюмах рушили ходою навколо театру. Першими на сцені фестивалю зіграли актори Івано-Франківського національного академічного драмтеатру імені Івана Франка. На розгляд журі представили виставу «Солодка Даруся». Ця драма за мотивами одноіменного роману Марії Матіос була поставлена 10 років тому. Ми об'їздили дуже багато міст, майже всі обласні центри України, неодноразово були в Києві, за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Італії, в Німеччині, в Польщі. Це тематика, яка піднімається і в творі, і в нашій виставі, є дуже складна, дуже важка, власне, для нашої території Західної України, коли в 40-х роках прийшла радянська влада. Це дуже болюча для нас тема, болючі сторінки історії нашої Західної України, але я думаю, коли ми поділимося з вами, з жителями Маріуполя, тим, що боліло нас, і через цю біль, я думаю, ми станемо ближче одне одному і станемо зрозумілішими один одному. Головну роль у виставі грає акторка Івано-Франківського національного театру імені Івана Франка Галина Баранкевич. Вона каже, що Даруся – одна з найскладніших її ролей. Хоча збоку можна думати, що все так просто, адже роль без слів, Даруся німа. І багато хто питає, а що там ж нічого вчити, текст не треба пам'ятати. Але насправді дуже великий удар іде на емоцію, на якісь такі спомини. Ну, насправді мене після кожної зіграної Дарусі справді якось так емоційний стан і такий фізичний стан дуже важкий. Тому що все те, що актор може сказати словами, всі свої емоції Даруся мусить висловити тілом, очима, поведінкою, ну і насправді дуже великою вірою в те все, що вона робить. За словами заступниці генерального директора Донецького академічного обласного драматичного театру Інни Мащенко, фестиваль «Театральна брама» у місті проходить вперше. Це для творчого спілкування різних театральних колективів, для наших глядачів, щоб їх коло поширювалося, щоб вони знайомилися з останніми досягненнями театрального мистецтва усіх митців України. Тільки на українській мові це задумка така була. І навіть автори теж здебільшого українські. Є класика Михайло Коцюбинський, Іван Франко, є також сучасні автори Неда Неждана, Світлана Новицька, Павло Ар'є, Марія Матіус. Оцінюють спектаклі конкурсної програми фестивалю професійні режисери, актори театру та кіно тощо. Переможців оголосять у 13 номінаціях. Найпрестижніших номінацій дві – гран-прі фестивалю та краща вистава, каже членкиня журі. Я знаю деякі п'єси, які тут представлені, я їх читала, деякі вистави я бачила вже, які сюди привезуть. І мені видається, що якщо цікава п'єса, то професійний режисер, талановитий, не може поставити нецікаву виставу. Тільки кращі вистави везуть на фестиваль. Тому цей фестиваль, я впевнена, що він буде цікавий. Буде важко вибрати найкращих. Я думаю, що це так, ми все-таки будемо радитися. Але сподіваюся, що ми впораємося з цією задачею. Закінчиться театральна брама 10 вересня. За цей час члени журі побачать 9 вистав. Кращі театральні колективи нагородять дипломами.
Новинська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. На цьому в мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зв'язатися з редакцією новин ви можете за номером, що зараз на екрані. Більше новин розповість Сергій Окішев в наступному випуску новин о 19:00. Ми з вами побачимось завтра. Бажаю вам яскравого вечора і лише гарних новин усім нам. Бережіть себе!